з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 110-й день протистояння українців російській агресії. Ми мужньо боронимо свою країну і неодмінно вистоїмо. Про головне на цю годину далі у випуску. Війна вбиває та калічить. В Україні щодня до 5000 поранених бійців, з них понад половина з травмами кінцівок і потребують протезування. Як усучаснити вітчизняні технології, аби протезування в Україні стало доступнішим? Переселенці вдруге. У Дніпрі зіграли виставу актори Луганського українського театру, який переїхав із Сєвєродонецька. Спортнаступ. У Дніпрі відбулися благодійні змагання із дзюдо. На них зібрали понад 60 тисяч гривень. Кошти перерахували Фонду оборони країни. Про це та інше більш детально. У Зеленодольській громаді триває ліквідація наслідків нічного обстрілу. Крім того, для охочих виїхати з Великої Костромки, Зеленодольська та Мар'їнського влада організувала евакуаційні автобуси. Нагадаємо, надвечір неділі та в ніч проти понеділка ворог вкотре цинічно обстріляв громаду з далекобійної зброї. Гатив з ураганів по місцевих зонах відпочинку та житлових будинках. У результаті обстрілу пошкоджено 6 житлових будинків, 5 людей поранені, ще одна жінка загинула. У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, останній тиждень був надважким для Криворіжжя. Найгарячіші напрямки – Широківська та Зеленодольська громади. Рашисти по кілька разів на день завдавали ударів по населених пунктах забороненими касетними боєприпасами. Наразі вибухотехніки та сапери обстежили 30 гектарів та знешкодили майже 1800 снарядів. Але ситуація залишається складною, тож людей закликають бути дуже уважними та обережними. За тиждень було знищено 24 одиниці снарядів. Але, шановні, маю зауважити, що зараз літо, трава дуже піднялася, кущі квітнуть, і не завжди можна помітити небезпечні предмети, які можуть стати причиною великого горя. Тому, будь ласка, поговоріть з дітьми і поясніть їм всю серйозність і небезпеку таких знахідок. Війна вбиває та калічить, не обираючи військовий чи мирний. В Україні щодня до 5000 поранених захисників, з них більш ніж половина з травмами кінцівок, які здебільшого закінчуються ампутаціями. Таку статистику днями озвучив президент Володимир Зеленський. І це не рахуючи цивільних, які теж травмуються через ворожі обстріли та підриви на мінах. Завдання держави – забезпечити постраждалим реабілітацію та якісне протезування, а відтак повернути їх до повноцінного життя. І робити це ефективно можна не за кордоном, а в Україні. Для цього треба підняти вітчизняні технології на якісно новий рівень. Про нові можливості для української протезувальної галузі у наступному сюжеті. «27-річний військовослужбовець ЗСУ Павло Воловик крокує впевнено, хоча замість правої ноги у нього протез. Ногу втратив у квітні 2020-го на Луганщині, коли під час обходу позицій потрапив під мінометний обстріл. Я купив собі нові берці, дуже дорогі і класні. І я собі сказав, блін, капець, були нові лови класні. Ось, ну вони лишились десь на дереві». Більш ніж півроку – лікарні, ампутація, реабілітація. Павло каже, найбільше хотів знов відчути радість руху. Або милиці, або встав і пішов. Ну, я прийняв для себе рішення, встав і пішов. З тих пір до протезу призвичаєвся. Та взагалі без питань. О, навіть на праві можу. Навіть бере участь у міжнародних змаганнях ігри воїнів. Ба більше, про свою штучну ногу не скиглить, а жартує. Стираєш вже тепер один носок, да? Там права нога ніколи не мерзне, там, типу, п'ятка не чухається, ну, можна так сказати. Протез встановлювали Павлові в Україні. Говорить, не бачив сенсу їхати за кордон. Вдома і дешевше, і результат бажаний. Запчастини за кордону, все решта роблять наші. Ну, я скажу, що дуже толково. От я вже другий рік ходжу і взагалі питань немає. Це десь, ну, в районі 300 тисяч коштує мій протез. Це зі всіма складовими. Таку штучну ногу теж здатні зробити, гарантують на протезно-ортопедичному підприємстві у Дніпрі. Воно спеціалізується на протезуванні та реабілітації людей, які втратили кінцівки більш ніж 70 років. Протези – робота ручна. Кожен виготовляють індивідуально. Мають значення вік, вага та спосіб життя людини. Тож спершу – гіпсовий зліпок. Який повторить повністю нашу ножку. Відмічаємо зони, які можна нагружати, а які потрібно розгрузити. Далі зліпок моделюють. Від нас залежить, як буде людина ходити, удобно йому чи неудобно. Если я тут не намажу, ему будет косточку давить. Если тут гребень не продлю, тоже будет давить. Тепер черга куксоприймача. Мягкий кладезь для того, щоб культя м'яко була. Потім штучну кінцівку збирають докупи. Основні узли – ми до коліна повинні йому виставити і вище коліна до бедра. Ось ця частина повинна бути чоловіка, щоб не гнуло йому позвонок. Пристрій – державним коштом. Вартість залежить від комплектації протезу та мобільності людини. Протез бедра, від бедра. На наше предприятие стоит где-то порядка 200 тысяч. Это, я говорю, четвертая группа мобильности, это высококлассных комплектующих, это самые современные будут комплектующие на сегодняшний день. Такой же протез, который точно такой же протез и функционально, и из тех же комплектующих, собранных в Германии, он будет стоить где-то от 55 до 75 тисяч євро. За даними Генштабу ЗСУ, до 60% травм на фронті – поранення рук та ніг. Відтак, за понад 100 днів війни кількість ампутацій та потреби у протезах серед бійців – тисячі. І це не рахуючи цивільних. Аби травматична епідемія не перетворилася на катастрофу, Україна має залучити у протезувальну галузь інвестиції, переконані в українсько-німецькій спілці ортопедів-травматологів. Зараз спілкування йде з нашими іноземцями, що нам потрібно. Нам потрібно такі сучасні станки, такі сучасні вузли тертя. Дехто скаже, що за це треба платити. Це буде коштувати набагато менше, ніж відправляти туди постраждалого. Ми отримуємо станок, котрий нам виготовить ці запчастини, котрі нам потрібні, на 50-60 чоловік. Розумно. Розумно. І держава мусить про це думати. Світові напрацювання, помножені на український досвід, виробництво новітніх комплектуючих та осучаснення технологій. Запровадженню такої моделі готовий сприяти і благодійний фонд «Майбутнє», який з початку війни зосередився на програмах гуманітарної допомоги. Там упевнені, Україна дотепна зробити протезування якомога доступнішим. Дивимося про те, щоб залучити партнерів з технологіями. Там у нас є зараз проговори в Германії, є Швейцарія, є інші країни, щоб взяти нові нормальні технології. І тут в рамках державного приватного партнерства виробляти якісні протези, які б вже коштували там не 30 тисяч євро, а там 5 тисяч євро. Дешевше. А як і щоб була їх достатньо. У фонді «Майбутнє» вважають, від цього виграють всі державні протезні заводи. Їх в Україні з десяток. Для цього країна має виробити державну програму та скоординувати всі зацікавлені сторони – бізнес, благодійників, західних партнерів. Ідею презентують у швейцарському місті Лугану, де на початку липня відбудеться велика конференція щодо повоєнної відбудови України. Відродження України – це не тільки відновлення інфраструктури та економіки, а й повернення скалічних війною українців до повноцінного життя. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Борис Джонсон у Новомосковську. На честь прем'єра Великобританії, який надає потужну підтримку Україні, перейменували колишню вулицю Леваневського. Відповідне рішення ухвалили депутати на позачерговому засіданні Новомосковської міськради. Загалом на сесії перейменували 7 топонімів, із них 5 вулиць, 1 провулок та 1 площу. Вулиця Горького перейменована на вулицю Волонтерську. Замість вулиці Тургенєва тепер буде вулиця Військових Залізничників, а Майдан Перемоги стане Соборним. Вулиця Бойова називатиметься Йорданською, вулиця Московська – Маріупольською, а провулок Парковий – Тарловського. У Дніпрі соціалізують до нових умов хвостатих переселенців. Благодійний майстер-клас для тварин провели у парку Шевченка. Захід під назвою «Допомога понад усе» зібрав до 74 лапих. Хазяївам кваліфіковані консультації, поради з виховання та утримання, як доглядати та годувати домашніх улюбленців. А для пухнастиків – привід для дозвілля та нових знайомств. Працювали на заході й кінологи. Вони давали практичні настанови з дресирування собак різних порід та з різним характером. Наше селище з березня-квітня виявилося в окупації, це Новопсков. І 12 квітня ми змогли виїхати, з нашим міні-притулочком виїхати до вашого міста. Цікава така локація і цікавий захід, і вирішили прийти, послухати, подивитися, познайомитися. Може чогось навчитися. Це благодійний майстер-клас, допомога понад усе для тварин, котрі залишились без догляду. Дуже багато зараз під час війни таких, на жаль, тварин. Дуже багато приїжджають до нашого міста. Саме мета майстер-класу – показати ази, що можливо зробити, як вірно дресирувати, які є посттравматичні також синдроми, як їх можливо лікувати навіть саме тварин, і що для цього потрібно використовувати. 4 сучасні безпілотники вже мчать до України від литовців. Про це повідомив литовський телеведучий Андрюс Тапінас. Ще 2 дрони полетять до ЗСУ за 2 місяці. Загальна вартість підзмажувачів російських окупантів – майже 1 мільйон євро. Вони естонського виробництва. Нагадаємо, наприкінці травня литовці за 3 дні зібрали 5 мільйонів євро на байрактар для наших військових. Та коли про це дізналася турецька компанія-виробник легендарного безпілотника, вона заявила, що безплатно подарує Литві 1 дрон для України. Духмяніти липою, лаймом, диною та медом – усім, що асоціюється з пахощами українського літа. «Слава Україні» – так називається новий парфум, який випустили в Канаді. На флаконі автори зобразили малюнок золотого тризуба, соняшники та українку з паляницею. На звороті красується синьо-жовтий прапор. Вартість однієї пляшки – $200, 50 з яких, а це 2000 гривень, направлять на рахунок Нацбанку України. Духами «Слава Україні» канадські парфумери хочуть підтримати боротьбу сміливих українців. А грузинський вчитель Ладо Алзахава продав обручку матері, аби допомогти Україні. Він зміг зібрати $700 тисяч, виставивши на продаж 2 пам'ятні речі – перстень матері та власну медаль відзнаки. Педагог планував виручити принаймні $1000, однак зумів зібрати аж 700 тисяч. З ініціативою він виступив на особистій фейсбук-сторінці ще у перші дні березня. Ідея привернула стільки уваги, що Ладо вирішив не лише продавати предмети, а й збирати донати за цей лот. Відтак своїми грошима поділилися представники щонайменше 39 країн. Гроші ж пішли благодійній організації у Польщі, яка опікується українськими біженцями. Зірвав куш і поділиться виграшем з Україною. У Канаді пенсіонер отримав $70 мільйонів у лотереї. Для Марселя Лусієра той день, коли його оголосили переможцем, був таким, як інші. Чоловік все життя працював інженером. З 2002-го на пенсії. Зараз разом з дружиною проживає у Монреалі. Куди витратить джекпот, уже вирішив. Частину коштів передасть на післявоєнну відбудову України. Також має намір поділитися грішми з проєктами, що допомагають дітям з аутизмом. Крім того, щасливчик планує поїхати в морську подорож разом із сім'єю. Круїз відкладався кілька разів через пандемію коронавірусу. Запустимо серце разом. Дніпряни долучилися до всеукраїнської акції. Всіх охочих, і дорослих, і малих, вчили робити непрямий масаж серця, відновлювати дихання та працювати з дефібрилятором. Серед учасників майстер-класу була і наша Вікторія Вахрушина. Якщо ви знаєте, куди ставити руки, ви правильно проведете масаж. Якщо ні, буде неправильно і буде неефективно. Інша рука домінуюча ставиться над цими 2 пальцями, ось так. І починаємо непрямий масаж серця. У парку Шевченка зібралися десятки містян та гостей міста, аби навчитися надавати першу домедичну допомогу. Серед тих, хто прийшов за новими знаннями, 9-річний Ярослав Злисиченка. Спочатку було важко, а тепер легко. Якщо ти бачиш людину, яка не дихає, ти можеш її врятувати так, як я робив отак. Серцева реанімація для незнайомих з медициною – справа не з легких. Крім спеціальних навичок, треба мати неабияку фізичну підготовку. Не кожному дорослому навіть під силу. Попробували, по крайній мірі, проводити серцево-легеневу реанімацію. Дуже важко. Якщо буде мало людей і буде дуже тривалий час їхати швидка, то дуже важко. А ось з дефібрилятором набагато простіше. У цьому переконався і зірковий гість, соліст гурту ТНМК Фагот. Каже, сьогодні вперше спробував реанімувати постраждалого, щоправда, манекена. Та й непрямий масаж серця музикант опанував за лічені хвилини. Ба більше, навіть дав поради іншим новачкам. Каже, у пригоді стануть ритми українських пісень. Наприклад, у гурту «Танок на майдані Конго» є прекрасна пісня «Відривайся», і вона якраз в темпі 110 BPM. То можна пісню «Відривайся» використовувати, якраз навіть і контекст теж підходить. Так. Так що you're welcome, у нас є український аналог. Відривайтеся. Учасники заходу здобували нові навички під наглядом досвідчених медичних тренерів. Ті вчили, як допомогти людині, яка поперхнулася або втратила свідомість. У нас, на жаль, є лише 3-5 хвилин, тому що кисневе голодування мозку нам дозволяє лише 3-5 хвилин перед тим, як йдуть зміни. Тому ми кажемо про те, що навіть під час війни медична система дуже загружена, і швидкі не доїжджають в той час. І тому ця програма, вона дуже важлива як суспільна ініціатива. Навчання організували благодійники Razom for Ukraine та Smart Medical Aid за підтримки фонду «Пісні народжені в АТО». В умовах війни важливо дбати не лише про військових, а і про цивільне населення, яке забезпечує надійний тил. І надання першої домедичної допомоги – це надзвичайно важливо. Війна зістарює наших людей на 15-20 років, тому ті хвороби, які переважно наставали в 60-65, зараз значно помолодшали через стрес, війну. Дніпро вже друге місто, у якому відбулася акція «Запустимо серце разом». Стартувала ініціатива у Львові. У Дніпрі організатори планують встановити 3 дефібрилятори у місцях масових скупчень людей. З їхньою допомогою можна буде реанімувати людину у випадку зупинки серця прямо на вулиці. 2 дні тому у нас в Мост-Сіті стався такий випадок, коли людині стало зле, і до того, як приїхала швидка, вже почали робити непрямий масаж серця. Тобто це були не медики, це були звичайні люди. Ми саме вибрали такі місця, там Мост-Сіті, Аполло, вокзал, де благодійники зможуть розмістити ці дефібрилятори. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Другий переїзд. У 2015 році після окупації обласного центра Луганський український театр переїхав до Сєвєродонецька. 2022-го через повномасштабне вторгнення Росії актори знову вимушено змінили місце проживання та роботи. Частина трупу осіла в Дрогобичі на Львівщині, іншу прихистили у Дніпрі. Цими вихідними вони вперше після 24 лютого зіграли виставу для публіки. Про що їхня постановка та як актори влаштувалися у Дніпрі – далі в нашому сюжеті. Ми зараз знаходимося у приміщенні Дніпровського академічного театру драми та комедії, і нам тут виділили місце для роботи. Ось це Юлія Новікова, яка люб'язно предоставила мені своє місце, на якому я тепер працюю і якому я відчуваю себе майже як вдома. Володимир приїхав до Дніпра разом з 2 десятками акторів. Театральна гримерка стала новим домом для акторів Луганського українського театру, який переїхав до нас із Сєвєродонецька. Чоловік каже, він вже вдруге тікає від російської агресії. Спершу з анексованого Криму, нині з Луганщини. Говорить, з нетерпінням чекає виходу на сцену, бо в залі особлива аудиторія. Такі ж переселенці із Сєвєродонецька. Це чудова можливість і для нас, і для них теж подивитися один на одного, подивитися, хто тут, можливо, знайти якихось своїх знайомих. Бо, наприклад, я, гуляючи по місту, я дуже багато зустрічаю тут знайомих з Сєвєродонецька чи зі свого міста. І це дуже приємно. У залі аншлаг. Вистава «Хто я» – частина фестивалю «Мельпомена Таврії». Він теж переселенець у власній країні. Фест 23 роки поспіль проходив у Херсоні. Нині місто тимчасово в окупації. Тож українські та іноземні артисти об'єдналися і грають у різних регіонах, аби показати – українське мистецтво вбити неможливо. Щось я вас не розумію. Але, можливо, саме це і є суттєве. Що? Що з усіх людей на землі саме я мушу вам сказати, що ваше обличчя геть не пасує Будь-яка підтримка у військовий час важлива і неважливо там, в якій сфері професійно це відбувається. Ну, добре, що театри там допомагають один одному, це дуже схвально. Актори повинні працювати, а ми їх підтримуємо як глядачі. Актори зізнаються, така підтримка глядачів надихає. Кажуть, ці зустрічі відволікають від моторошних думок і додають сил для боротьби. Потрібно працювати. Поки хлопці боронять нашу Україну там на лінії фронту, ми маємо боротися на інформаційному просторі. Ми маємо приймати участь у таких от фестивалях, як Мельпомена Таврії. Ми маємо знімати якісь відеоролики. Ми постійно маємо говорити про Україну, про нас, про Сєвєродонецьк. Вистава «Хто я» була передостанньою прем'єрою Луганського українського театру у Сєвєродонецьку. Вона відбулася за кілька тижнів до початку війни. Аби її презентувати у Дніпрі, об'єднались дві акторські групи. Жодна орківська навала там не може зупинити розвиток українського мистецтва. Це вистава, яка тотожна з темами, які зараз відбуваються і в країні. Це пошук самоідентифікації. Я думаю, що зараз ми якраз тим, що ми зараз виборюємо свою волю, свободу, ми стверджуємося як нація. Трупа Луганського театру переконана, Україна переможе, люди повернуться в рідні міста і разом ми відбудуємо країну. Альона Вєтрова, Данила Мага, OPEN NEWS, телеканал відкритий. Роботи у Дніпрі достатньо для тих, хто хоче працювати. Є одноразова, тимчасова та постійна. Щоправда, війна докорінно змінила ринок праці. Наразі 80% вакансій – це робочі професії. Потрібні швачки, будівельники, слюсарі, прибиральниці, кухарі – всі, хто може працювати руками. Про це у прес-центрі «Відкритого» повідомила начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради Тетяна Янушкевич. За 3 місяці війни роботу у Дніпрі знайшли понад 3000 переселенців. Працюють як на комунальних підприємствах, так і у приватних. Для зручності пошуку роботи створено телеграм-канал. Зараз в інспекції з питань праці вирішили піти далі. Людей перенавчають. На OLX зараз знаходиться близько 14 000 вакансій. В нас також близько 1500 в телеграм-каналі вакансій. Також ми даємо посилання на ресурси польські, де пошук роботи, оскільки деякі містяни та внутрішньопереміщені особи виїхали до стран Євросоюзу і також і там намагаються знайти собі роботу. Тобто робота є. Спортнаступ. У Дніпрі відбулися благодійні змагання із дзюдо. Вони пройшли цими вихідними у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 6. На татамі боролися діти різних вікових та вагових категорій. Організатори Федерації дзюдо Дніпропетровської області і Дніпра спільно з департаментом гумполітики Дніпровської міськради. Це перші змагання з початку війни в країні. До того ж, вони благодійні. Всі виручені кошти підуть на підтримку ЗСУ та дітей, які постраждали від війни. Детальніше у нашому наступному сюжеті. На татамі у бойовій готовності. У Дніпрі благодійні змагання з дзюдо. Участь у них беруть діти від 7 до 18 років. Організатори кажуть, через війну чимало дітей виїхало за кордон. Та це не завадило зібрати спортсменів, адже хлопці та дівчата скучили за змаганнями. На турнірі спробували свої сили 245 дітей. Ми проводимо благодійний турнір на підтримку Збройних сил України і дітей, які постраждали від війни, які знаходяться на лікуванні в наших лікарнях. Кошти, які будуть зібрані під час цього заходу, будуть відправлені на спеціальний фонд. Змагання на 2 татамі. Кожен вік у різних вагових категоріях. У кожній за результатами змагань по 4 призові місця. Переможцям грамоти та медалі. Спробував свої сили у змаганнях і 9-річний Кирило. У своєму юному віці вже розуміє. Головне не перемога, а участь. Тим паче, коли змагання на користь країні. Це дуже важливо, щоб допомогти Україні. У мене були дуже хороші впечатлення, але я забоявся і програв одну зустріч. Бойовий настрій і в 12-річної Софії Балабан. Дівчина каже, пішла слідом за батьком і вже 5 років займається дзюдо. Та любов до спорту й досі не згасла, а навпаки. Ми допомагаємо, може, мотивувати інших дітей і показуємо, чому ми навчилися. Я боролась 2 схватки, воно особливе, тому що туда, оно как для поддержки для детей, у которых там нет руки, ноги. Змагання – частина міського проєкту «Спортнаступ». Його організували, аби наблизити перемогу Україні у війні з Росією. Підтримували та налаштовували на переможний лад своїх вихованців і тренери змагань. Кажуть, знають правильний підхід до учнів. Я не требую від дітей нічого невозможного. Я ніколи не ругаю дитину, якщо він виступив неудачно. Ніколи. Наоборот, потрібно підтримати, обов'язково похвалити, щоб дитина на наступне соревновання виходив з радістю. Підтримка для учасників змагань і їхні батьки. Дніпрянка Юлія прийшла повболювати за свого 9-річного сина Демида. Каже, залюбки взяли участь у змаганнях. І хоч син займається спортом лише рік, вже радує батьків перемогами. Юлія вірить у сина та заряджає його позитивом. Ми ходили на дзюдо, потім тренер сказав, що будуть такі соревновання. Ми, звісно, одразу сказали, що ми участвуємо однозначно. Це дуже важливо. Кожен чоловік має допомагати нашій армії, тому що благодаря їй ми зараз в Дніпрі чувствуємо себе добре. Наші діти, слава Богу, 10 годин змагань. За цей час учасники зібрали понад 60 тисяч гривень. Це і реєстраційні збори учасників, і благодійні внески тренерів та спортсменів-ветеранів. Всі кошти відправили на рахунок Фонду оборони країни. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». У спортнаступ пішли наші дзюдоїсти і на відкритому Кубку Європи серед чоловіків та жінок. Збірна України в Мадриді здобула 2 срібла та бронзу. Змагалися понад 400 спортсменів із 40 країн світу. Українці вибороли на European Open 3 нагороди, 2 з них в активі спортсменів Дніпропетровщини та спортивного клубу «Дзюдо Дніпро». У вазі до 90 кілограмів серебро здобув Артем Бубир. 20-річний атлет провів 5 боїв, у 4 з них мав чисті перемоги. Бронза у Єлизавети Литвиненко. Наша 18-річна спортсменка боролася у категорії до 78 кілограмів. Це її перший дорослий п'єдестал перемоги. На цьому в мене все. Кожна наша перемога в тилу наближає перемогу України на передовій. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо боротися і день за днем наближати нашу перемогу. І тоді кожен з нас вдихне її на повні груди. Ми мужня країна – Україна.